Всім доброго ранку. Сашуня пішла в банкомат, і Дімка зразу вискочив, каже, я піду постою біля неї, бо там якийсь хмир ззаді підійшов, переживав. Він за сестру, вона знімає, а ви не бачите, отам, коротше говоря, отам, от Дімка кура стоїть і Сашуня, її до лікаря, і вона знімає гроші, бо там з карточки на карточку або налічними, тому... Вона пішла знімати гроші, ми зараз їдемо, а з Дмитром, дай Боже, їдемо. Вчора знову зв'язалася туди, куди ми хочемо, в Маркетопт, і вона підняла документи, каже, так, так, ми бачимо вашу заявку, давайте приїжджайте на ще подасте заявку, ми будемо розглядати. І ще одне місце, все-таки ми продовжуємо за роботу. Я не кажу, знаєте, тому що... З пустого порожня, там вже дуже багато тих, хто держа палець у дупі, для того, щоб нам нічого не вийшло. Тому я кажу, ну сьогодні у нас такі оце плани. Так, все, Сашуня вже йде, Дімка йде з нею, як телохранитель. Думаєте, що я зібралася йти з нею, вона, мам, я сама пойду. Ну, мені ж не 15 років. Думаю, ну ладно, хай йде. Я кажу, мені треба спросити за все. Мені потрібно панорамний знімок повторно зробити, бо це я знаю, що вони навіть тобі цього не запропонують. Ну, нехай зараз їй все це зроблять. Дай Боже, потім, коли вона прийде на огляд, я з лікарем побалакаю, тому що це все знаєте, як вони все знають, але потім виходить, що не знають, як виписку від того лікаря. Ти сказала? Та ні. Я зателефонувала, кажу, будь ласка, зробіть мені повну виписку, що ви робили, які ліки застосовували, які пломби ставили, тому що це все потрібно знати, бо через рік це забудеться, буде тоді, як зараз. Але вони все знають. От ви кажете, що я нав'язчива. Я просто знаю, що така ситуація потім випливе. Дімка пішов робити, там є у нас Фуджистіль, ксерокопії паспорта військового і паспорта. У нього то старенький паспорт, то є ксерокопія, але ж у нього вже от цей ID-паспорт, тому пішов робити ксерокопію, тому що там і там потрібно. Це зараз ми два місця. Розмовляла я знову з на новій пошті. Дуже велика зараз там тікучка. Дуже велика. І це значить те, що там щось не так. Щось не так. Тому ми поки що нову пошту залишаємо на останній. У нас є поки що вибір. Будемо надіятися, що хочеться, дуже хочеться, щоб на оці склади, що знаходяться поруч з нами, що недалеко їхати, там багато дуже роботи, хочеться туди. Але все одно ж не інженер, не адвокат, ні, грузчик, упаковщик, сортировальщик, отакі спеціальності. Ми не ліземо туди. До того треба дойти. І розумом, і умом, і всім, і бажанням. Так що, отакі у нас справи. Сижу, чекаю. Та ще й видалила цю гру з цього телефона, тому що дуже багато вона їсть заряду батареї. Зараз загружу. А потім знову розгружу. Ну, ми будемо з Дімкою чекати, тому що нам з Дімою на 10:30. Саша сюди на 9:30. Оця година, якщо ми не будемо співати, то ми... Ну, там же ж не так, що прямо секунда в секунду. То поїдемо. Дай Бог нам Бог поможе. З вами розмовляю так, наче мене тут немає. Я тута. Алуся, ти тута? Тута, тута. Тот раз Санечек мій, він стояв ближче, і вікно все видно. Там у них вікно світиться, прямо операційна, це де кабінет. А зараз тут стоїть РАВ-4 передо мною, я нічого не бачу. Зараз Дімка прийде, скажу, Діма, ну піди, позаглядай, покури, позаглядай. По вікнах, як там, що там. Ой, я знаю так, що як я була малою. У мене в перший клас я йшла, і от як почалося з зубами, то мама мене водила кругом. Ну, це в 7 років мені було. Далі я сама кругом була, дійсно, після школи, як пішла навчатися в Дніпро, то все. І оце я зараз так нервуюся. Ну, що, я ж хочу піти, я хочу побалакати. Це таке, в мене ж більше опиту. А сама думаю, так підожди, так само ж було. Ну, хто мене водив? Ну, хто мене водив в мої, там, 20 і більше, та навіть у 18 років? Ніхто, сама і кругом. Так що все повторюється, люди добрі, все повторюється, просто ми не хочемо цього помічати. А діти, от знаєш, коли ти живеш сам, ти думаєш, ой, ти такий з чоловіком, там, наприклад, і з батьками, то ой, ти такий правий весь час, ти такий діловий. А коли ти з дітьми, ти бачиш, що треба заклеїти скотчем, намалювати губною помадою і просто
Отак посміхатися, тому що скотч не дасть відкривати рота. Це чесно, це чесно. Я весь час кажу чесно, чесно. Вони вважають, що вони роблять так правильно. Я вважаю, що я по-іншому зробила. Ну, але це ж я, це ж не вони, правда? Так що я сама можу аналіз зробити своїм діям і сама можу зробити аналіз життю своєї сім'ї. Мені адвокати не потрібні, не потрібні. Тим більше, що адвокати дуже дорого коштують, я це знаю. Я з цим, як кажуть, сталкувалася. Бачите, мої тут окуляри? О, як я вас гарно зараз бачу, йоханий бабай. Ні, я вас так теж бачу. А так, сьогодні сіла в машину і так, знаєш, мовчки їду і думаю, йо-маю, що? У мене взагалі зір уже трендець. Дивлюся на туди ж, на прибори, а вони такі, як мутні. Знаєш, не так, не чітко цифри, а мутно. Думаю, йоханий бабай сама собі. Коли така, знаєш, палець сюди просовую раз, а воно просто запотіло. Думаю, о, ура, зріння вернулось обратно. Так що, ох і дощ. Вчора в шубах, сьогодні знову в куртках. Міняється, бідна собака, вона сидить під балконом, мокра така, задайта. Не зря кажуть, що жизнь собача. От так лапкою витирається. Ну така не худа собака. О, прикрилася, глянь, моя ти маніня. Це ще я собачка, може ні, заховала. Зараз я вам покажу, секундочку, зараз. Зараз я ось відкрив віконечко. Он, бачите, сидить, воно в уголочці. І вона так лапкою прямо прикривала лице. Дивіться, яка товстезна, товстезна, товстезна. І знайшла місце під балконом отам. Диві, яка мордашка в неї. Ой, боже, боже. Всім тяжко зараз. Так, ну що, Дімка вже прийшов. Я буду тільки руку показати. Помахай рукою, щоб не казали, що то все. Рука красива в тебе? Ну, красива. Красива, красива, да, так. А ми сидимо, я кажу, Діма, піди подивися вікно. Він каже, я бачу, а там сидить. Що Санька позвонив, побалакали, машин скільки, каже, ти питаєш, що я бачу в Турції. Вибачте, знову розмовляю із колесом RAV4. Каже, ось подивися, фури, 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 каже, оце я бачу в Турції, я бачу це в Болгарії, я це бачу в Румунії, я бачу в кругом. Каже, пішов в туалет, обратно, єлі машину знайшов. Тож вони там багато їх однаково. А то, що така кількість машин. Вже повну добу стоять і каже, що ж, чекаємо, не знаємо коли. Так це ще тільки з Туреччини на Болгарію. Ви знаєте, що Туреччина на Євросоюзі, тому там. А потім з Болгарії в Румунію ще треба буде стояти на таможні. А потім з Румунії на Україну треба буде. І так дальнобійник весь час не їде, а стоїть у чергах. Стоїть у чергах. Це просто жах. Жах. Тому я кажу, що ті дальнобійники, які зараз працюють там в Німеччині, по безвізу поїхали на 3 місяці, попрацювали, приїхали додому, заробили гроші і нерви цілі. Там такого немає. Навіть по території Німеччини їздить. Не треба там їхати кудись далеко. Я чому кажу? Тому що я це знаю. Я це знаю. Так що чекаємо нашу хвореньку. Хай прощає Сашуня, я пішла, поговорила, сказала, що я хочу від медсестри, а вихожу з машини, і от в цьому окні, ви не повірите, я смотрю в окно, сидить, ну, дівушка, Саша моя в креслі, і другий хірург. Я в окно машу, не пойму, в чому захожу, вони вже тут, вже ця медсестра, і ця дівчинка. Я говорю, де моя Саша? Вона, ой, не волнуйтесь, не волнуйтесь, Саша в другому кабінеті. Я говорю, боже, я смотрю, що не тот хірург. Вона говорить, ні, все нормально. Говорить, Саша немножко теж запереживала, що в тому кабінеті другий врач. Я говорю, ні, вона в другому кабінеті. Так що я не змогла сидіти, я пішла, тому що це моя дитина.